готується до виходу перша повнометражна спортивна драма «Правило бою». Партнером прокату став телеканал ICTV. У фільмі знімаються три народних артисти та чемпіон світу з боксу Олександр Усик. Уже нині інтерес до стрічки за кордоном неймовірний. Навіть прем'єру довелося відтермінувати, щоб дублювати фільм ще кількома мовами. Тож 26 січня «Правило бою» стартує одразу в кількох країнах. Подробиці дізнавався наш Андрій Ковальський. Новачка знайшли. Зухвалий, але талановитий. Голівудський фільм з українськими акторами та українським бюджетом. «Правило бою» – перша вітчизняна спортивна драма з елементами екшену. Це кіно про перспективного хлопця Тараса, яких сотні. Його життя перевернула звістка про страшну хворобу матері. Щоб врятувати її, молодий боксер зважується на нелегальний тоталізатор. Закручений сюжет ставить Тараса перед важким вибором. Коли на кону мільйони доларів, правила боксу вже не працюють. Тут головні – правила бою. Що тут тільки? Поруч із визнаними майстрами Олексієм Горбуновим і Станіславом Бокланом на одному майданчику працюють і непрофесійні актори. Однак музикант Євген Галич та боксер Олександр Усик чудово вписалися в кіно. А виконавець головної ролі Влад Нікітюк з нуля вчився бути боксером-профі. 4 місяці по 6 тренувань на тиждень під керівництвом відомого в Голлівуді українського хореографа Сергія Житніковського. Результатом він задоволений. Готов? Родився готовий. Было очень сложно, и потому что я до этого не занимался никакими боевыми искусствами. Честно, с гордостью говорю, у меня дублеров не было. Ну, правда, не было. Я просто сейчас задумался, да, у меня дублеров не было. Стрічку зняли досить швидко. Зі зйомками і монтажем вклалися в один календарний рік. Головна мета фільму – довести, що в Україні вміють і роблять якісне кіно. Бюджет фільму – около полумільйона доларів. Ми дуже сподіваємося, во-первых, що він викликає інтерес у зрителя. Ну і буде прекрасно. Будемо раді, якщо буде мати комерційний успіх в тому числі. Ця картина, в першу чергу, для молоді, тому що багато дітей займається боксом. Я дуже сподіваюся, що фільм буде трогати, цепляти людей. І що діти, хто ще не займається боксом, побіжуть після фільму одягати перчатки і тренуватися. Сценарій кілька разів переписували. У кінцеву версію не війшло багато відзнятого матеріалу, тому нині творча група працює над телесеріалом. Його влітку покаже ICTV. Но телеверсія буде більш розширена, там, во-первых, буде більш понятно, розкроються більше образи героїв, їх мотивації більш широкими стануть, більш понятними і більш цікавими для зрителя. Нині завершуються останні приготування. Для фото на обкладинку «Правил бою» зібрали майже всіх головних дійових осіб, окрім Усика. Олександр нині в Америці готується захищати свій титул чемпіона світу з боксу. Слова підтримки українцеві звучать просто зі знімального майданчика. Саша, тобі привіт від команди «Правила бою». Вот, я думаю, поздравлення і хорошого бою. Побіди, брат. Давай, побіди, чемпіон. Ми не сумніваємося в твоїй побіді. Андрій Ковальський, Артур Пудак, «Факти», ICTV.